Добрий день, шановні присутні. На сьогодні була запланована 68-му сесію 8-го скликання. З 9-ї години розпочалася довготривала тривога, яка закінчилась о 16-й годині. Перед цим було повідомлено депутатів, що в разі її закінчення через півгодини будемо проводити сесію. Враховуючи, мабуть, такий час, сьогодні немає на таку годину кворуму, прибуло лише 2 депутати. Сесія, пленарне засідання переноситься на завтра. Маємо сьогодні 1540-й день російсько-української війни. Дякую воїнам, які нас захищають, і маємо не забувати тих воїнів, які віддали своє життя за нашу незалежність. Слава Україні! Героям слава!